Аргумент Барселони – це загальна вага, значно більше сумарна вага їхня індивідуальної майстерності. Це фактор, який може зіграти завжди, навіть якщо ти граєш дуже погано. А дуже погано – це історія якраз про Барселону. Вона грає погано, середньо погано, ще й гірше, по-різному. Її плюси – це майстерність і домашній стадіон. Інших плюсів немає. Але тільки ці два можуть спрацювати і вибухнути коли завгодно. Якщо дивитися на злагодженість колективу, на фізичну готовність, на бойові якості теж, ну, врешті-решт, це ми сміємося, коли наші тренери говорять про палаючі очі. Може, вони щось інше мають, коли очі палають зранку, то інший варіант. Але очі по-хорошому палають у футболістів Атлетіко, в них і наставник такий, що може завести. Мабуть, просто він може не тільки казати «давайте, давайте, хлопці», він ще може і схему дати. Цим і відрізняється від таких прекрасних наставників, яких ми добре знаємо по нашому чемпіонату. Я підозрюю, що все ж таки буде нічия в цьому матчі. В нинішньому сезоні вони як ніколи багато грали, і, мабуть, доля, вона перечувала, що Атлетіко настільки добре виступить в нинішньому сезоні, що вона звела, дала нам не як завжди дуже багато «Ель Класіко», а дала найбільше матчів якраз між Атлеті і Барселоною. Вони двічі грали на суперкубок, дві нічії. Вони грали в чемпіонаті в нічію, вони грали в Лізі Чемпіонів, одна нічия і перемога Атлетіко. А чому б не бути ще одній нічії? Ось такий варіант. Хоча я не здивуюся і тому, що Барселона, тому що вдома, тому що є Месі, тому що є Хаві, є Ін'єста. Це їхні фактори. Їхні фактори дуже розрізнені. Їм потрібно вірити серйозно в фарт, в подарунок долі. А Атлетіко може взяти своє, саме прийти і взяти як господар. Якщо вони десь не виснажилися фізично в попередньому матчі, тому що з Малагою на диво був бій. Тому Атлетіко трохи втомлений, але в цілому дуже сильний. Було б логічно, щоб він став чемпіоном. Нічия, як мінімум, і десь на цю нічию я б поставив в такому протистоянні.